30 ракет на одну тільки Львівську область. Внаслідок обстрілу Міжнародного центру миротворчості та безпеки загинуло 35 людей. Ще 134 людини отримали поранення. Там не відбувалось нічого, що могло би загрожувати території Російської Федерації. І всього лише у 20 кілометрах звідти кордони НАТО. Сьогодні у Київській області був убитий американський журналіст Брент Рено. Його колега поранений. Це був свідомий напад російських військових. Вони знали, що вони роблять, але, схоже, не всі на Заході знають, що вони роблять. Щоденно у відеоформаті говорять представники наших делегацій, наших країн. У нашої делегації завдання чітке – зробити усе, щоб відбулась зустріч президентів, зустріч, яку, я впевнений, очікують люди. Зрозуміло, що це складна історія, тяжкий шлях, але шлях потрібний. Medcom.id – a part of Media Group Network. But I am kalau diaduk-aduk jadi cair. Seriously. Diaduk kayaknya ya. Oh, perlu luar negeri gimana ya? Ini demi kemajuan bangsa Indonesia. Isu kebangkitan PKI ini dihentikan. Medcom.id, a part of Media Group News.